Влада Білорусі відкриває туристичні маршрути в зоні відчуження, встановлені після аварії на Чорнобильській АЕС. Тим часом досі небезпечні райони позначають на карті білим кольором. Заступник директора Поліського державного радіаційно-екологічного заповідника заявив, що опромінення за один робочий день в зоні відчуження менше, ніж при авіаперельоті в Білорусь за кордону. Нині вже розробили два маршрути. Вартість екскурсії для 5 осіб становитиме близько $160. Зауважу, що в 2017 році в зоні відчуження Чорнобильської АЕС відкрився перший хостел. Готель отримав назву «Полісся» і вміщує до 100 чоловік.